Монумент потемкинцам потомки перенесли на таможенную площадь незаконно. Такое решение вынес Одесский административный апелляционный суд. Однако это не обязывает демонтировать памятник Екатерины. О судебных разбирательствах длиной в десятилетия расскажет Кристина Немченко. Ей слово. Монумент Екатерине II пока остается на прежнем месте. В понедельник, 5 февраля, Одесский административно-апелляционный суд постановил признать решение мэрии о переносе памятников незаконным. Визнати нечинним рішення Одеської міської ради 27 червня 6 року номер 97 про переміщення пам'ятника місцевого значення пам'ятника Потьомкінцям нащадки. Визнати нечинним рішення Одеської міської ради від 4 липня 7 року номер 1401 про комплексну реставрацію та благоустрій Катеринівської площі міста Одеса з відтворенням її історичного вигляду в частині щодо відтворення пам'ятника засновникам Одеси. Суд задовольнив дві наші вимоги. Визнав рішення 2006 і рішення 2007 року міської ради не чинними. Ми вважаємо, що це нашою перемогою, хоч маленькою, але перемогою. За 10 років нарешті ми добились хоч якогось результату. Так, рішення Горсовета о текущому розположенні пам'ятників недійсвітельне. Однак це не обов'язує ответчика перенести їх. Суд на сегодняшний момент признал недействующим решение, в связи, я так подозреваю, с тем, что было отменено разрешение, на основании которого осуществлялось перемещение памятника, но оставил серию решений суда об отказе в удовлетворении требований о переносе памятника. Судебные разбирательства длятся вот уже целое десятилетие. Все началось в 2007 году. В Украинском институте национальной памяти Одесскому горсовету рекомендовали демонтировать монумент. Тогда во время круглого стола решили, что он пропагандирует идею русского мира. Следом Ассоциация казацких объединений «Сич» подала на Одесский горсовет в суд. Сторонники демонтажа памятника императрице считают, он из моральных соображений не может находиться на площади. Уже за христианскими традициями это неймоверно. Стоит памятник людини, яка вбила своего законного человека. Це нонсенс. І далі ми всі знаємо, чим Катерина II прославилася. Кроме того, противники імператриці вважають, пам'ятник попросту унижає всіх українців. Катерина II не засновувала Одесу, не перейменовувала. Адже немає. Ніхто не знайшов указів ні про заснування Одеси, ні про перейменування. З історичної точки зору, ми знаємо, є постанова Кабінету міністрів України 2015 року, що відзначення 600-річчя Одеси. Чому? Тому що історичні дані, що давніх-давен тут стояло місто-порт Великого князівства Литовського, Руського і Жементійського, місто Кочубіїв, потім Хаджібей. Краєвед і журналіст Олег Губарь говорить, скандал вокруг пам'ятника винесли в політичну плоскость іскусственно. Ведь, по суті, претензії можна пред'явити кожному монументу в нашому місті. В конце концов, а хто такий герцог Рішельє? Он совершенно становится в один ряд. Он конфидент императора Александра I. Он совершенный монархист там, и так далее. И к нему можно там претензий много предъявить. Потом мы перейдем, там, у нас есть памятник Дерибасу. К тому же, по словам Олега Губаря, памятник потемкинцам потомки стоит на своем историческом месте. А на Екатерининской площади он попросту не вписывался в архитектурный ансамбль. Это монументалка такая, что ей нужен простор. Во-первых, они стали лучше смотреться на том месте, где они стоят. Во-вторых, они на историческом месте своем находятся. Где лежало тело Вакулинчука, с которым прощались одесситы? Где? На таможенной площади. История с памятником может иметь продолжение. По закону на обжалование решения в Верховном суде указано, Казацкой ассоциации есть 30 дней. Будут ли представители Сечи продолжать судиться, пока неизвестно. Кристина Немченко, Алексей Филиппов, Игорь Казанжи. Итоги недели. 7 канал.